Всім привіт! Мене звуть Юлія і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для нас із вами дуже цікавий експеримент. Ми з вами приготуємо яблучний пиріг, але не простий, а за версією штучного інтелекту. Як ви думаєте, та кількість інгредієнтів і взагалі сам рецепт буде смачним чи ні? Давайте в цьому переконаємось. Поїхали! Нам будуть потрібні борошно 2,5 стакани, прянощі за вашим смаком, 2 яйця, 60 г червоного вина, 6-7 яблук, 3 столові ложки оливкової олії, цукор 1 стакан, 100 мл молока, 70 г цукру для карамелізації і 60-70 г вершкового масла. Нарізаємо наші яблучка на невеличкі квадратики. Можливо, ви хочете обрати іншу форму, це можна зробити, наприклад, дольками, але так буде смачніше, бо ми будемо заливати тісто саме на наші карамелізовані яблучка. Змельчимо всі яблука, які в нас тільки є. І переносимо їх в наш посуд і ставимо на середній вогонь, для того, щоб вони пустили свій сік, і до яблучок додаємо цукор. Додаємо червоне вино і залишаємо томитися наші яблучка. Не бійтеся, якщо буде багато рідини, ми зайву потім приберемо. Перемішуємо і залишаємо приблизно на десь 7 хвилин, щоб яблучка ось такого стану стало. Переносимо в окремий посуд і даємо охолонути. Переходимо до карамелізації та такого соусу карамельного, додаємо вершкове масло в посуд. Туди додаємо цукор. Той, який ми лишали приблизно 60-70 грам. Чекаємо, поки цукор повністю розтане. Тобто тут не потрібно, щоб там воно кипіло чи щось таке, просто чекаємо повного розчинення нашого цукру. В цей момент додаємо прянощі, які ви тільки хочете. Я додавала коричку. Додаємо мускатний горіх. І я додам імбир. Ви можете додавати будь-яку прянощ, яка вам більше до вподоби. Мені подобається саме таке поєднання, я зазвичай його використовую для імбирного печива, яке готую взимку. Але до цього ми повернемось пізніше. Готовність суміші ви зможете проконтролювати по розчиненню цукру. Якщо цукор розчинився, то суміш готова. Знімаємо з вогню і переливаємо до наших яблучок. Як бачите, то тут рідини багато, але нехай воно трошки постоїть, потім ми зайве приберемо. Вбиваємо в миску 2 яйця. Трошки взбиваємо яєчка та додаємо цукор. На цьому етапі нам потрібно досягнути того, щоб наша маса збільшилась в об'ємах і стала білішою. Я додаю цукор в декілька етапів, ви можете в один етап це додати, нічого не зміниться.
Додаємо ванільний цукор, і я ще тут додаю карамель з ваніллю. І в саме тісто додаємо трошки імбирю. Добре перемішуємо. Вливаємо в яєчну цукрову суміш молоко. Теж добре перемішуємо до однорідного стану. В декілька етапів додаємо борошно із розпушувачем. Воно в мене попередньо просіяне, тому я просто насипаю до нашої мисочки і добре перебиваю. Суміш має вийти такої консистенції, і саме на цьому етапі ми додаємо рослинну олію. Як бачите, я додала тут менше, тому що мені штучний інтелект казав, що дуже багато потрібно додати, але я вам вже ділюсь своїм досвідом, і що так багато, як каже штучний інтелект, нам точно не треба. 3 столових ложок вистачить. Насипаємо в застелену пергаментом форму наші яблучка. Як ви бачите, я зайву рідину прибрала, і от така має бути консистенція. Зверху додаємо наше тісто і вирівнюємо. Ставимо в попередньо розігріту духову шафу до 180 градусів на приблизно 40-45 хвилин. Ви дивіться по готовності, шпажками чи зубочистками протикайте, якщо сухенько, то він готовий. Ну що, ви готові побачити, що ми отримали? І як ви думаєте, вийшло в нас смачно чи ні? Отримали ми такий смачний пиріг. Реально, вийшло смачно, але я підкоригувала кількість інгредієнтів, які надав мені штучний інтелект, і додала трошки свої. Тобто у вас є рецепт готового пирога, але вже інтерпретованого людиною, тобто мною. Виходить смачно, насичено і навіть є нотки цієї пряності, теплоти. Тобто я вам рекомендую приготувати цей смачнющий яблучний пиріг. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене, а також в коментарях зазначайте рецепт, який хочете побачити наступним, чи, можливо, перевірити якийсь рецепт, який вам було давно цікаво спробувати, але ви не наважувались. Пишіть, я обов'язково все спробую. Всім пока-пока, гарного дня!